Як працює українська економіка в умовах війни? Ціни ростуть, а зарплати і пенсії – ні. Економіку треба переводити на воєнні рейки. Витратили більше 500 гривень в супермаркеті, а нічого по суті і не купили. Усе знову подорожчало. Йде війна, треба затягнути пояси. Коли українці обговорюють стан економіки, думки можуть кардинально відрізнятись. І не дивно, адже зараз всі гроші, зароблені державою, пріоритетно скеровують на оборонну сферу. Долати дефіцит бюджету Україні допомагають міжнародні партнери. За даними Світового банку, з початку 2022-го бідність в Україні зросла щонайменше на 1,8 мільйона людей і досягла 9 мільйонів. Але при цьому люди продовжують вкладати у нерухомість, відкривати бізнеси, купувати авто, інвестувати гроші у нові проєкти, а у великих містах у вихідний день, можливо, ще й доведеться чекати на вільний столик, щоб випити кави з тістечком. То як тоді зрозуміти, в Україні з економікою все погано чи все добре? Чи і добре, і погано водночас? А якщо ми скажемо вам, що українська економіка, попри все, перебуває у значно кращому стані, ніж здається на перший погляд? Звісно, щоб робити такі заяви, ми спробували розібратись в темі і дати відповіді на питання, які хвилюють багатьох. Що об'єктивно зараз відбувається з українською економікою? Як війна вплинула на добробут українців? Чи варто Україні переводити економіку на воєнні рейки? Чи можуть впливати на економічні процеси пересічні громадяни і як? Пояснюємо. В якому стані українська економіка зараз? Давайте розберемося, як взагалі оцінити стан економіки країни. Важливими показниками є оцінки Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Вони спираються на цифри. Перший головний показник продуктивності країни – це валовий внутрішній продукт, або ВВП. Він показує, наскільки вдало країна попрацювала, скільки всього виробила, продала і надала у вигляді послуг. Український ВВП у порівнянні з країнами Європи плентається десь в останніх рядах. У 2022-му цей показник впав на 29%. Звучить невесело, та якщо дивитися на динаміку, то економіка України з 2022-го поступово відновлюється. У 2023 році ВВП зріс приблизно на 5%, у 2024-му майже на 3%. На 2025-й Нацбанк України прогнозує зростання приблизно на 4%. Ці зміни здаються незначними, тим паче, що їх складно відчути окремій людині в буденному житті. Але все ж таки, попри шалені виклики повномасштабної війни, українська економіка не лише тримається, а й повільно відновлюється і покращується. Тоді, якщо економіка стабілізується, чому ростуть ціни? Другий показник стану економіки – інфляція. За даними Центру економічної стратегії, Україна увійшла у повномасштабну війну зі споживчою інфляцією на рівні 10%. У лютому 2022-го ціни на споживчі товари та послуги були на 10% вищими, ніж у лютому 2021-го. Російське вторгнення прискорило темпи інфляції. У жовтні 2022-го був пік – 26,6%. Чому? Буквально через війну. Руйнування виробництв, порушення ланцюгів постачань, зростання виробничих витрат бізнесу. Крім того, щоб покрити дефіцит бюджету, Національний банк України у 2022-му надрукував 400 мільярдів гривень, це 12,5 мільярдів доларів, на які придбав урядові військові облігації. І це також вплинуло на інфляцію. Адже механізм такий, що коли грошей стає більше, а виробництво за ним не встигає, вони знецінюються. У подальшому фінансувати бюджет через друк гривні відмовились. Економічна ситуація почала стабілізуватись завдяки допомозі західних партнерів і цивільній економіці. Тож наприкінці 2022-го і впродовж усього 2023-го темпи інфляції вдалося опанувати. На користь також пішли рекордні врожаї 2023-го. Втім, у 2024-му інфляція знову побігла вгору. У березні 2025-го цей показник зріс до 14,6%.
Найбільше зросли ціни на яйця, взуття та одяг. Загалом за останній рік найбільше подорожчали електроенергія, яйця, олія, овочі та масло. Однією з причин подорожчання був і споживчий попит. Якщо пояснювати простими словами, люди продовжили купувати те, що звикли, тож бізнес не бачив сенсу знижувати ціни. Але чи зростали при цьому доходи? За оцінками Нацбанку, у 2023-му доходи з урахуванням інфляції зросли на 10%, а в 2024-му на 8,5%. Тобто ріст доходів в загальному був вищий за ріст цін. Тільки от якщо відштовхуватись від окремих груп товарів, ціни на які ростуть швидше за доходи, то здається, що це зовсім непропорційне зростання. Але так чи інакше, загальна ситуація все ж показує, що інфляція в країні нижча за рівень зростання доходів. Наприклад, середня зарплата у 2024-му зросла порівняно з 2021-м. Але це все одно не той рівень доходу, за якого можна собі ні в чому не відмовляти і не зважати на подорожчання. У своїх звітах і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк відзначають стійкість приватного сектору. Те, як українці повертаються до роботи після обстрілів, як в прифронтових містах відкриваються нові магазини, салони краси і кав'ярні, скільки всього відкрилося вже після початку повномасштабного вторгнення, справляє враження як на звичайних людей у світі, так і на партнерів України. За даними Європейської бізнес-асоціації, станом на початок 2025-го 75% компаній працюють в повному обсязі. Звісно, бізнес стикається з труднощами. Це і нестача кваліфікованих працівників, зокрема через мобілізацію і еміграцію, і вимушене обмеження території, на якій можна вести бізнес, і призупинення роботи на час повітряних тривог. Ще компаніям доводиться робити фінансові резерви, щоб можна було продовжувати працювати рік і більше в умовах нестабільності. За даними Дія Бізнес, з 1 лютого 2023 по 1 лютого 2024 українці створили рекордну кількість ФОПів за останнє десятиліття – майже 315 тисяч. Це на 60% більше порівняно з першим роком повномасштабної війни. Забігаючи в нашій розповіді наперед, варто сказати, що основою української економічної макростабільності під час повномасштабної війни стала допомога західних партнерів. Навіть найкращий в світі Нацбанк не зміг би впоратись з кризою без підтримки. Чому Україна не стала на воєнні рейки? Коротка відповідь, бо саме цивільна економіка фінансує воєнні видатки. Але давайте розглянемо і довше пояснення. З одного боку, економіка України зараз перебуває не в найкращому стані. Вона ще навіть не досягла того рівня, на якому була до повномасштабного російського вторгнення. Ціни зростають, а ріст зарплат не відбувається так швидко, як хотілося б. Плюс обстріли енергетики та підприємств, бойові дії на територіях, де активно вели сільське господарство, і брак людей не сприяють економічному розвитку. Сама ж війна буквально коштує дорого. За даними Міністерства фінансів України, у 2024-му витрати на оборону з державного бюджету склали майже 2,1 трильйона гривень. Це 51,9 мільярда доларів США. Таким чином можна порахувати, що один день війни для України в середньому обходиться приблизно в 5,7 мільярда гривень, або 142 мільйони доларів США. Складно уявити ці космічні суми. І ще більш тривожно думати про те, що в якийсь момент грошей може просто не вистачити. Але з іншого боку, економіка все ж таки балансує і справляється з викликами. ВВП зростає, інфляція більш-менш контрольована, бізнес все краще пристосовується до воєнної реальності, а західні партнери продовжують фінансово допомагати Україні. Зрозуміло, що у держави в пріоритеті захиститись, і більшість сил скерована саме в цьому напрямі. Таким чином, цивільна економіка нібито відходить на другий план. Економіка на воєнних рейках перш за все орієнтується на зміцнення обороноздатності країни, посилення безпеки, прискорення розвитку воєнно-промислового комплексу, тобто виробництва зброї та інших важливих для війни речей.
Звучить логічно. Чим більше зусиль Україна зосередить на перемозі, тим швидше зможе повернутися до мирного життя і відновлення цивільної економіки. Але, якби тут не було «але», ми би про це не говорили. Україна будує економічні партнерства як держава з ринковою економікою. І саме ринкова економіка є важливою складовою розвитку спроможної та незалежної української держави. Перехід на воєнні рейки та у режим фактично ручного управління економікою може похитнути весь фундамент. Під час російських обстрілів енергетичної інфраструктури українці іноді скаржилися через вимушені відключення світла, які потрібні були для стабілізації енергосистеми. Хоча і розуміли, що енергетики працюють на межі можливостей, і що у цих проблемах, як і в багатьох інших, винні в першу чергу росіяни. Запровадження воєнної економіки означало би набагато більше обмежень в українській буденності. Бізнес був би змушений працювати виключно на військові потреби. І мова не про великі заводи, а й про звичайні повсякденні речі. Пекарні працювали би лише на забезпечення військових. Програмісти розробляли би лише те, що працює на цілі оборони. Ніяких розваг чи походів в улюблені заклади. Виключно те, що потрібно для перемоги. Загалом, життя цивільних у воєнній економіці суттєво відрізнялося би від того, яке українці хоча б частково мають зараз, попри всі нічні атаки шахедами і ракетами. Але мова не тільки про те, що хтось не зможе сходити в кіно чи кафе. Як ми вже сказали, саме цивільна економіка, тобто всі ці пекарні, кав'ярні, магазини та інші, фінансують воєнні видатки. Міжнародна допомога направлена на фінансування лікарів, вчителів, держслужби. І це фактично найголовніша причина, чому Україна не може повністю перевести економіку на воєнні рейки. Бо не буде з чого фінансувати оборону. Екс-секретар РНБО Олексій Данілов казав, що повний перехід на воєнну економіку можливий лише в авторитарних державах. Це може негативно вплинути на цивільне населення, яке є тилом для фронту і повинно бути сильним і надійним. Міністр фінансів Сергій Марченко зазначив, що повна мілітаризація економіки означатиме жорсткі зміни для всього суспільства. Тож наразі Україна обрала шлях часткової мобілізації економіки. Держава зосереджує зусилля на розвитку оборонної промисловості у співпраці з приватним сектором та міжнародними партнерами. Це дозволяє забезпечувати потреби Збройних сил без повного переходу на воєнну економіку. Україна зараз робить акцент на розвиток прогресивних технологій та співпрацю з партнерами. Це сприяє інноваційним та конкурентним рішенням в оборонній сфері, а також залучає не просто руки, а й мізки українців, щоб виводити українську економіку на більш конкурентний рівень. Усе це, а саме розвиток науково-технологічного потенціалу, збереження ринкових механізмів та співпраця з міжнародними партнерами сприятимуть відновленню економіки в повоєнний час. Тобто економічний баланс, який намагається зберігати Україна зараз, є і вкладом у майбутнє. Як виживали інші економіки в умовах війни? Звісно, завжди знайдуться ті, хто наведе історичні приклади того, як інші країни успішно воювали і в той же час зберігали та навіть посилювали свої економічні позиції у світі. Але історичні досвіди не є універсальними і не завжди спрацьовують у сучасному контексті. Про такі випадки ми розповіли у нашому відео про вибори. Але давайте дізнаємось, чи може Україна перебрати на себе чийсь досвід економічного розвитку під час війни. Можливо, досвід США під час Другої світової? Важливо нагадати, що за винятком окремих операцій на території США не велись активні бойові дії. Американська держава частково взяла під контроль ціни, розподіл ресурсів та управління окремими секторами економіки, найбільш наближеними до оборонних потреб. Але при цьому ринкова економіка зберігалась. Компанії отримували державні контракти на виробництво озброєння, але залишалися приватними. Наприклад, компанія Lionel, яка виробляла іграшкові потяги, почала виробляти предмети для військових кораблів, зокрема компаси. Ford Motor Company виробляла бомбардувальники Бі-24 Liberator. Metatek Manufacturing Company з цвяхів для обивки перейшла на виробництво обойм для гвинтівок Springfield.
Все це означало, що люди мали роботу, підприємства працювали, технології розвивались, а ВВП йшов угору. Великобританія під час Другої світової діяла за схожою моделлю. Уряд запровадив часткову націоналізацію підприємств, державне планування та кредитування приватних компаній. Витрати на діяльність, пов'язану з війною, суттєво зросли. У довоєнний період вони складали 7%, а вже у 1941-му досягли пікових 55%. Щоб сконцентрувати ресурси на оборонці, активно використовували державні позики та високі податки для фінансування воєнних витрат. Споживання невоєнних товарів і послуг скоротили. Це, власне, те, про що ми говорили раніше. Та все одно бізнес у Великобританії залишався приватним. І це дозволило легше повернутися до умов здорової ринкової економіки після війни. У Південній Кореї протягом 1950-1970-х років держава суттєво посилила свій вплив на планування і перебіг економічних процесів. Велику частину підприємств націоналізували. Держава виставляла чіткі плани для досягнення показників. Цікаво, що пріоритет надавався тим галузям економіки, які мали експортний потенціал, тобто дозволяли країні заробляти за рахунок інших. Наприклад, легка промисловість, одяг, взуття, текстиль. Це не вимагало висококваліфікованої і дорогої робочої сили, тож масштабувати таке виробництво було трохи легше. Потім держава розвивала вже більш технологічні галузі – виробництво добрив, пластмаси і суднобудування. Ізраїль в умовах затяжної війни та постійної потреби посилювати безпеку та сектор військової промисловості робить ставку на розвиток технологій та стартапів. Це стимулюється на рівні освіти та різних програм підтримки талановитої молоді. Тож, як ми бачимо, що під час воєн у різних країнах дійсно існувала потреба частково мілітаризувати економіку. Через це контроль держави над економічним сектором зростав, але бізнес все одно залишався приватним. І він працював на інтереси держави не примусово, а за контрактами. І в підсумку країни, які ми наводили у приклад, і в умовах воєн залишалися демократичними і з ринковими умовами. Економічні успіхи в умовах війни. Як це можливо? Як ми вже сказали, українська економіка після початку повномасштабної війни не тільки не занепала, але й поступово відновлюється. Це стало можливим завдяки Національному банку, Міністерству фінансів і уряду загалом. Голову Нацбанку Андрія Пишного у 2024-му визнали найкращим головою Центрального банку світу за версією престижного профільного британського журналу Central Banking. Протягом 2023-го експерти видання відзначали, що Нацбанк України успішно працював над збереженням макрофінансової стабільності, зниженням інфляції та реформами валютної політики в умовах викликів війни. Очевидно, що Нацбанку вдавалось ухвалювати рішення, які стримували інфляцію на фоні кризи. Але це ще не все. Розповідаємо, чому ця українська державна інституція викликала захоплення у світі. Національний банк зміг зберегти довіру до національної валюти. Вклади населення у строкові гривневі депозити у 2023-му збільшилися на 37%, а депозити є головним джерелом ресурсів для банків, які потім видають кредити. Тож, чим більше стабільних депозитів, тим більш життєздатна і надійна банківська система, яка підтримує економіку. Люди довіряють національній валюті, не переводять все у долари та євро, і економіка стає стійкішою. Не будемо заглиблюватися у складні макрофінансові терміни, але додамо, що Нацбанк зробив все можливе, щоб люди активніше довіряли гроші банкам. Це і зниження облікової ставки, і зменшення вартості кредитування, і пожвавлення внутрішнього боргового ринку. У жовтні 2023-го Національний банк успішно перейшов до режиму керованої гнучкості курсу для посилення стійкості та адаптивності української економіки.
економіки. Тобто Нацбанк не тримав курс гривні під жорстким контролем, а дозволив йому трохи коливатися. Це зробило економіку гнучкішою і стійкішою, а банки активніше торгували валютою. Міжнародний валютний фонд позитивно оцінив таку політику НБУ, оскільки керована гнучкість є ознакою здорової та зрілої економіки. Нацбанк активно боровся з тіньовими схемами, щоб економіка була більш прозорою, а надходження до бюджету збільшувались. До прикладу, ліквідували масштабні схеми, які використовував гральний бізнес для нелегального виведення коштів за кордон через недобросовісні фінансові установи. У результаті спільних дій НБУ та інших державних органів у 2023-му надходження до бюджету від податків гемблінгових компаній зросли у 14 разів порівняно із попереднім роком. Нацбанк також допомагав посилити міжнародну фінансову підтримку України. Він доносив до партнерів важливість запровадження санкцій проти фінансового сектору Росії. Які сильні сторони має українська економіка? Українська економіка, безперечно, має свої сильні сторони, і саме на них доведеться робити ставку в повоєнному економічному відновленні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль визначав 6 галузей економіки, що дозволять країні максимально швидко відновлюватися після війни. Ці сектори економіки є пріоритетними у низці державних стратегій України, які затверджували ще до початку повномасштабної війни. Ключовий акцент стоїть на розвитку технологічних, наукомістких галузей з інноваційним потенціалом. Список виглядає так: оборонно-промисловий комплекс, аграрна галузь, енергетика, інформаційні технології, будівництво, машинобудування. Як ми розуміємо, оборонно-промисловий комплекс вже має великі державні замовлення. Це означає, що виробники зацікавлені покращувати свої процеси, якість виробництва та забезпечувати роботою людей, що працюватимуть на ці результати. Український досвід, знання особливостей сучасної війни, а також наявність нових розробок та розуміння специфіки їх застосування дають українській військовій промисловості конкурентну перевагу на глобальному ринку. Українська оборона вже стала світовим брендом із репутацією. Втім, якщо орієнтуватися на західний ринок, важливо, щоб українська продукція відповідала стандартам країн НАТО і Євросоюзу. Виробникам доведеться шукати способи оптимізувати виробництво, щоб воно було достатньо масштабним і мало конкурентні для ринку ціни за умови доступу до всіх комплектуючих. За словами єврокомісара з питань оборони та космосу Андрюса Кубілюса, якщо надати Україні доступ до фінансових ресурсів, вона зможе виготовляти зброю вдвічі дешевше, ніж європейські підприємства. Це б дозволило фактично подвоїти практичну допомогу, яку ми надаємо сьогодні. Це чиста математика. Звісно, варто пам'ятати і про те, що ринок зброї є дуже специфічним. Існує велика конкуренція. Тож все ж таки треба залишатись реалістами і розуміти, що навіть при всьому українському досвіді це ще не означає, що Україну чекають на цьому полі з відкритими обіймами. Але за успіхом завжди стоять зусилля, витрачені на його досягнення. Тому, як то кажуть, keep calm and carry on. Що стосується аграрного сектору, Україна традиційно є одним із ключових постачальників зернових олійних культур, олії та жирів на експорт. Крім того, українські аграрії використовують технологічні рішення задля підвищення ефективності виробництва. Наприклад, дрони для обробки культур на полях, IT-технології для збільшення продуктивності, аналізу розподілу на ринку тощо. Власне, сама IT-галузь в Україні має великий креативний та стартап-потенціал. Українські IT-компанії працюють зі світовими гігантами – Google, Microsoft, Samsung, Boeing, Deutsche Bank, Bosch, Ericsson та іншими. Послуги на українському IT-ринку часом до 60% дешевші за ринки в інших країнах. При цьому українські розробники мають сильну базу в математиці, фізиці, інженерії. Україна також активно підтримує проєкти з цифровізації. І для адміністративних потреб, і для систем безпеки і оборони залучає провідні IT-компанії до розробок.
Не так давно Україна підписала зі США угоду щодо спільного інвестиційного фонду відбудови України. Це відкриває нові можливості для розвитку енергетичного та мінерального секторів, інвестицій у видобуток та обробку рідкоземельних металів, таких як літій, графіт та титан. Будівництво та відновлення інфраструктури вже зараз нарощують свої масштаби. Після завершення бойових дій відновлення зруйнованих об'єктів стане важливим фактором економічного зростання. Залучення міжнародних інвестицій та кредитів сприятиме розвитку цієї галузі. Наразі Україна має можливості для економічного зростання, проте темпи можуть бути обмежені через виклики війни, інфляційні процеси та нестачу працівників. Успіх відновлення економіки залежатиме від стабілізації безпекової ситуації, ефективного використання міжнародної допомоги та реалізації структурних реформ. Наскільки потужна економічна підтримка партнерів України? Ми вже неодноразово згадували про міжнародну допомогу партнерів. Давайте поговоримо про це детальніше. За даними Центру економічної стратегії, від початку повномасштабного вторгнення усі власні надходження українського держбюджету йдуть на фінансування оборони. Такі видатки займають приблизно половину бюджету. Усі цивільні видатки державного бюджету Україна фінансує за рахунок іноземної фінансової допомоги. У 2025-му потреба у такому зовнішньому фінансуванні складає понад 38 мільярдів доларів. За даними Світового банку станом на березень 2025-го, згідно з оперативною оцінкою збитків та потреб, Україні знадобиться щонайменше 524 мільярди доларів протягом наступного десятиліття для відновлення та відбудови країни. Україна активно працює над тим, щоб отримати частину заморожених російських активів для відшкодування завданих Росією збитків. Наприкінці 2024-го США перерахували 20 мільярдів доларів доходів з цих активів для України на рахунки Світового банку. Ці кошти призначені для зарплат в державному секторі та програм соціальної підтримки. Україна вже отримала перший транш у розмірі 1 мільярда. Євросоюз виділив Україні перші 3 мільярди за рахунок доходів із заморожених російських активів. Наступні транші виплачуватимуть рівномірно протягом року. Іноземна допомога покрила 69% додаткових потреб державного бюджету України у 2025-му. Найбільшими донорами України з початку повномасштабного вторгнення Росії є Європейський Союз, США, Міжнародний валютний фонд МВФ, Японія, Канада. Україна також отримувала фінансову допомогу від Великої Британії, Норвегії, Республіки Корея, Іспанії та Банку розвитку Ради Європи. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення, міжнародні партнери спрямували до України понад 115 мільярдів доларів бюджетної підтримки. Ці кошти дозволили забезпечити соціальні виплати та інші державні видатки. Внутрішні українські фінансові ресурси пішли на сектор безпеки й оборони. Зараз партнери України активно зацікавлені у тому, які сектори економіки потребуватимуть повоєнної відбудови пріоритетно і в якому обсязі. Це і питання подальшої долі України в ЄС та інших міжнародних структурах. І також питання стійкості України як складової великої європейської родини. Що по економіці у світі? Навряд чи ми можемо говорити про стан української економіки у відриві від контексту економіки світової. Які зараз тренди і тенденції розвитку економіки у світі? У 2025-му глобальні економічні інституції говорять про те, що глобальна економіка суттєво сповільнює свій розвиток. Це ще не криза, але вже є на що звернути увагу. За даними Міжнародного валютного фонду, світове зростання ВВП прогнозується на рівні 2,8%. Це нижче за попередній прогноз 3,3% і значно нижче за середній показник з 2000 по 2019 рік – 3,7%. Очевидно, що різні країни розвиваються в різному темпі, але всі економічні процеси у глобальному світі пов'язані. Криза в одній частині світу так чи інакше позначиться і на більш благополучних країнах. Наприклад, через російське вторгнення в Україну світ мусив ухвалити санкції.
Відмова від російського газу і нафти – один з найяскравіших прикладів економічного покарання Росії. Економіки деяких країн були сильно залежні від цього. Наприклад, в Німеччині впав ВВП і зросла інфляція. А це, як ми пам'ятаємо, ключові економічні показники, які говорять про стан економіки в цілому. Бойові дії, війни та збройні конфлікти впливають на глобальні економічні кризи. Це стосується не лише України, а також ситуації на Близькому Сході і в Азії. Історія показує, що безкарність агресорів може підштовхнути інших нехтувати світовими правилами та порядками. І це, в свою чергу, дуже дестабілізує торгівлю, економічну логістику, доставку товарів, продуктів та комплектуючих, що потрібні для виробництв. Найближчий приклад. Росія створила небезпечні умови в Чорному морі та фактично заблокувала українські порти. Через це українське зерно не могло потрапляти до країн Африки, як це було узгоджено торговими угодами раніше. Як наслідок, ціни на зерно в усьому світі підскочили. І в країнах, що і так переживають складні часи, це тільки погіршило соціально-економічну ситуацію. А бідність, у свою чергу, провокує погіршення кримінальної ситуації і безпеки загалом. Тож врегулювання конфліктів і зупинення воєн – це питання не лише окремих держав. І йдеться не лише про високі цінності свободи і демократії. Мова про цілком практичні речі – можливість заробляти, вести бізнес, купувати продукти та не хапатися за серце, дивлячись на ціни в супермаркетах. Що робити українцям, щоб підтримувати економіку? Сподіваємось, наше відео зробило вас більш обізнаними у тому, в якому стані зараз перебуває українська економіка, в якому напрямку рухається і як працює. Ми постарались дати вичерпну відповідь на питання про те, чому Україна наразі не розглядає перехід на воєнні рейки. Можемо підсумувати, що Україна перебуває на шляху подолання економічних труднощів. І хоча українська економіка має свої проблеми, переваг також немало. А головне – є перспективи на майбутнє. Здається, що великі економічні проблеми на рівні країни можуть вирішувати тільки відповідні інституції, і аж ніяк не громадяни-самотужки. Це правда, люди в Україні не можуть кожен на своєму місці впливати на монетарну політику чи комплексні рішення з протидії корупції. Втім, все-таки кожен може робити щось посильне для себе для підтримки і розвитку української економіки. Для цього варто бути економічно активними. Це означає насамперед бути обізнаними, розвивати фінансову грамотність. Коли людина розуміє, як працюють гроші та економічні процеси, стає простіше орієнтуватися в питаннях накопичення капіталу. Навіть з не найбільшими доходами можливо накопичувати гроші. Можна почати з регулярного невеликого відсотку з заробленого. І коли відкладати кошти стане звичною практикою, цей відсоток можна поступово збільшувати. Ще один вид економічної активності – довіряти гроші перевіреним банкам з достойною репутацією. У медіа та на сайті Нацбанку можна знайти низку порад і даних, які допоможуть оцінити надійність банків. Інвестиції у військові облігації та депозити також підтримують фінансову систему країни. Примножити капітал можливо через інвестиції в бізнеси, стартапи, агросферу, освітні проєкти, нерухомість, акції. Є достатня кількість освітніх матеріалів, що допомагають розібратися у тонкощах інвестування. Також важлива підтримка українського бізнесу. Зараз дуже багато якісних українських товарів, які можна обрати замість імпортних, а також розповісти про них своїм знайомим як в Україні, так і за кордоном. А звичайна кава в кав'ярні – це не просто споживання смачненького, а ще й формування середовища, у якому економіка працює активніше, що в результаті дозволяє краще заробляти. Відкриття власного бізнесу – це спосіб брати на себе відповідальність, втілювати мрію та придумувати власний шлях, як покращувати свій добробут. І в перспективі давати роботу й іншим людям. Не варто забувати і про підтримку освітніх проєктів, різних ініціатив із розвитку талантів. Адже там, де дають простір креативним ідеям, народжуються інновації та стартапи, що можуть масштабуватися у великі та впливові корпорації і задавати тренди не лише в особистому житті, а й на рівні країни чи навіть світу.